Він працював тоді в сільській школі вчителем. Кожного дня він вдягав костюм, сорочку, краватку. У нього такий дипломат був квадратний, і він так кожен раз йшов, їхав, верніше, на велосипеді до школи. В костюмі, весь час нарядний. От. Завжди учнів дивував, він завжди до учнів звертався на ви. Вони його називали вчителем всього на світі. Фактично він з ними і перерви проводив, розказував там не тільки про фізику, на будь-які теми. Історія України, географія. Там. На перервах в свій час ми грали в теніс, тобто збиралися там учні, вчителі, грали теніс між собою. В позашкільний час збирав на даху гімназії, розглядали зорі. І дуже багато дітей приходило подивитися, саме почути розповідь про, там, про Сузір'я. Багато працював. Навіть за своєю ініціативою, можливо, його якби до цього ніхто не заставляв, але йому було цікаво. І в останній день ми спілкувались довго. Він якраз тільки приїхав в Київ, ми мали зустрітись на наступний день, 19 лютого. Він сказав, що якщо потрібно, я готовий померти. А заради того, щоб Майдан перейняв.